Без поняття. Привіт. Живі, здорові. Я маю. Мені, блядь, чувак принесли кирпич. Каже, от цей кирпич. Йо, а де це тебе, як? Короче, москвича ударила вот эта хрень. А, он просто не виноват. Мимо ехал. Увидел аварию, решил притормозить. А машина у него от ветра разбила. Audi Q7. Ебать. Колесо стрельнуло, то буде. Ну, то я вас подвижу, щоб же ж ніхто не запрыгнув. А що він запрыгнув? Куди він поїде? А площадку, щоб було все хуйня. Ти ж видиш, він сразу впізнав. Так, а де? Втікнув? Да. Він йобнув і сібнув. Охереть. Я щас стою там, гуляю, щоб, блядь, ніхто не прыгнув до руки, там посчитати початки на рулі. Щас так, а як вийшло? Як, куди він вийшов? Це я ж відсюди виїжджав, да, він оттуда пиздавав, блядь. Уточняйте, що черти? Для чого? І поліція говорить, ти не вступив, блядь. А, не видно? Мені потрібно паспорт показати? Він оттуда вийшов. Олег оттуда вийшов. І це я в нього в задницю загнав. Да, це я вийшов. Опять два стикти. Два стикти. Один був. Ваше показати. Що ви чекаєте? А ну, отойдіть. Та прохладно, що то да. Привет. Привет. Не, не надо, будем сейчас вас закрыть. А я же не буду мешать. Выпустите, будь ласка. Я вас слушаю. Ваши супружинки сказали не за вас, а за вашего
друг ваш, один следователь, має юридичну освіту, має право проводити слідчі дії. Ось ваші служитці сказали. Можна поінтересуюсь, кого це? Що їм? Юридична освіта, слідователь. Це ви? Я слідчий. Ви слідчий? А де ж у вас слідча група? Я ви один? І слідователь, і дізнаватель, і криміналіст, так? Ух ти, йоп, це ж не дік. Може йому... Молодой человек, я вас выведу за место происшествия, чтобы вы не ты мешали. Куда? Станьте вот 5 там метров. Вот. Да, вот там станьте, вот и не мешайте. Туда дальше, за перекрёсток. Я не мажу, не бачу. Что там нового? Разграничить. Ничего. В зоне. Вон там где перекрёсток. Нового ничего не могу. Там вы и встаёте. Опознайте. Вон, видите, где бордюр заканчивается? Вот то бордюр, то не выложил. Покажите место разграниченное, место преступления. А криміналіст коли буде? Больницю забрали? Ви думали, та ти що? Можете... Ні, не нужно. Я по нафиги не можу. Откидывать мені. Слідче, брат. Ви на курсі? Група. Ну, тепер вже група. А ви не знаєте? Знаю. Та не можу це робити. Ви не знаєте законодавство? Ні. Якщо ви не знали, ну я не знаю. Ні, я далеко. Странно. Ну, це не, а він криміналіст, це не початку сіли. Да? Отпечатки звучаються. І зможе ізмірення. Я вам відповідаю, моя класа робота одна. Робота є. Я понял, вы никак не можете отвечать, поэтому, будь ласка, не отвечайте. Вот интересно. Вас смущает то, что никто с ветвитки не знал? Я не пытался. Щось потекло під машинкою. Делають заміри. Схему рисують. Масло, вот. А то, получается, он оттуда уже ушел? Офигеть. А то він робить. Він виходить лев, але він от бордюра пішов. Вони що, спеціально ввели його? Ну це виїхав вже, проїхав, виходить. Всю дорогу йому захисту. Ви ж наліво повертали? Так.
Я так понимаю, это не знаю. Понял, все понятно. А що, я не знаю, що це я нажав. Бля, а як включити? Ну, не вийде, вийде взагалі. Ну, на хто парад наш буде вже? Режим. Фото, а, ось. Два или три рази вечора. Поворот Карла Маркса, Шевченка, ми такі спеціально нарізали. Вискакує на стрічку на повороті. Так, дорогу, що? Сейчас я ще ту сторону ходу. У меня просто так сегодня... Серега, а чё тут не так, як тут? Красная, синя, тут так. Да ну блин, ну туплю, Юра, ну вікно ж відкривається. Ну що ж воно, блін. Просю ж, не балакайте. Ні, ну не балакайте. Все. Все. Колю Союзу мені тут. Отлична передача. Коробка автомат. Права коробка. Угу. Поліцаї не підходять, ти бачиш, воно йому не нужно. Вони оформлені і все. Опа. Підушки повистряли. Так машина відкривається, каже. Ні, так оперативна слідчая група отпечатки пальця зняла? Ні. Ну. Не самі все не дві. Положено. Це за це трахнуть. Поставив на цей, да? Куда? Чекай. Я записываю сейчас. На жены вот его мусора. Я выйду нахуй с кабинета. Вот все это. А, это таксист. Да, да. Я понял, как я сделал. Да, он же бил. Задом сдал, загнал и сзади у колеса вот на этот. Продвинутый парнишка, да? С
скільки машин вже витягнути. Інтересно, хто йому платить за це буде? Ті рано прийдуть тільки відряти. Заплати. Теж опорок поризикує. Ж на густа, яка виходить, це що? Найзлом зараз. Передок зараз. Не знаю, яке там випадки. Цей став. Одного нагнали, цей став. Кузьма, блядь. Крича. Крича, геморрой перечить. Кризується. Ми позамерзали. Ну, як машина викупляється. Що? Тобі не жалко людей? Вони ж такі люди. Цих ні. Ні, ну є не пластикові, ну це пластикові, блядь. Пластикові, взагалі таке. Це виклий боку, блядь. Іванич, там на 4 утра Придворіловка. Воно дивіше двор. Воровського 54. Пацани, в мене відео знімається, ви пиздите, блядь. Господи. Ніколаївка? Ну так поїдеш, забереш. Я буду. Це прокрутиться, це переднє. Можемо... Чи ж на гузки, так? Ну, можемо заплатити за все. Танцювати надо. Вона зараз може ще за доку пасти на гузки. Все, зараз потрібно вернути. Ні, пусть не дай. Ще станки. Пішов. Все, воно вже так. Це ще саме важче щось. Ну, вже трос, виходить, вниз тягне. Та ну, що ж це? Алло. Так, ну трошки зайнято щось. Кажи. Що треба робити, кажи. Я зараз на цей буду тягнути москвича на Панфілова, то я не знаю, коли я приїду. Набереш на поміж мене. Що то потекло з нею? Кажи, жидкість. Ну, що й тормоза лопнулися. Ну, пластмасовий казав, я откуда знаю, чи воно, що то воно лежить. Сказали мені так. Ну, не знаю. Радіатора нема, нічого немає, може й то сол потік. Може й соляра десь потекла. Хоча бак ззаді, що. Чим медом тут намазано з цієї сторони? А це що прийшло? Сліда буде.
Горколь. Когда твоя машина сзади. Машина зачем кудрывает? Только что на заднем машине. Питання вигрузки. Стягнуть. Зачепи десь до дерева ти стягнуть. Чи машина якась чуть-чуть не хватило. Так а чи передача не робить? Чи вони замок сидять? На вільному кілок. Тянуть, чому не тянуть? А перш нема куди це бігнуть? Нема. Вообще. Ну хоч проведеш ззаді його. Хоч ззаді нічого не світиться там буде. Отрого ззаді чи хрен. Пані, жалєно. Я став в лужу. Да? Я не хотів.